террористами не стреляла, Путина не хвалила. Депутат Надежда Савченко отчиталась о своем визите в оккупированный Донецк. Ранее российские СМИ писали о том, что Савченко рассказывала, как на учениях стреляла с так называемыми ДНРовцами и заявила, цитата, «лучше бы Украиной управлял Путин, а не Порошенко». Более того, депутат сегодня подтвердила, что ее визит в неподконтрольный Киеву Донецк согласовывался в Москве. СБУ планирует допросить бывшую узницу Кремля нардепа Савченко. Чим результативна ця зустріч? Є визначені мінські списки, підтверджено 41 особу. Коли я зайшла в колонію, я знайшла тільки в одній колонії на 6 людей більше. На 6. Це ті хлопці, яких ми похоронили. Якщо пройтись по інших колоніях, так само є ще невиявні люди. І тому я говорила, що є класичний випадок, класичний механізм обміну всіх на всіх. Це коли в першу чергу обмінюються ті люди, які підтверджені. В другу чергу шукаються ті люди, які не знайдені. І в третю чергу визнаються, хто загиблі.